Десантіс та метри у вільному стилі на першому запливі з результатом 1 хвилина 15 секунд перемогу здобуває Іван Чиж з Нетішина. Хлопець каже, тренується 6 разів на тиждень. Я хочу давати примір своїм друзям, як треба старатися, я хочу кожен день на тренувальну. У відкритому зимовому чемпіонаті області з плавання участь беруть спортсмени з Теофіпля, Нітішина та Хмельницького. Змагаються у всіх стилях плавання, розповідає головний суддя змагань Тетяна Гречух. Будуть всі види плавання, це 50, 100, 200 метрів всіма спортивними способами, батерфляй, брас на спині. Комплексне плавання також та естафетне плавання сьогодні є 4 по 50 метрів вільний стиль. Учасниця змагань з Теофіпля Мирослава Кушнір займається плаванням 3 роки. Дівчина каже, що перемогти потрібно вірити у свої сили. Якщо ти навіть от пливеш, не потрібно казати, ти не зможеш, треба вірити в себе і досягати всього, що ти хочеш. Мирослава Кушнір додає, у Хмельницькому є професійні плавці, рівня яких вона намагається досягти. Дуже подобаються спортсмени, от, наприклад, в Хмельницькому Коваленко Андрій, Тоненька Ірина, вони дуже класно пливуть і потрібно з них брати приклад. Учасник змагань з Хмельницького Андрій Коваленко займається плаванням 10 років. Хлопець розповідає, у його родині усі займаються спортом. Виконав майстер спорту України в минулому році, в 2018 році осінню в листопаді. Це як мій стиль життя плавання, а от мої батьки, там сестра, просто як для фізичної підтримки організму, можливо, займаються спортом, там плавають. На цих змаганнях відбудеться відбір на зимовий чемпіонат України з плавання. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.